Повертаючись до цих масованих ракетних атак, які влаштували нам в черговий раз Росія, британська розвідка пише про те, що вони зараз змінюють тактику. Якщо раніше вони там били по населенню, сподіваючись на те, що населення вийде на вулиці і скаже, давайте будемо домовлятися і прекращати всю ту війну, то тепер, кажуть, скоріш за все, вони будуть націлені більше на оборонну промисловість. І президент сказав про те, що ми, по-перше, вже щось виготовляємо, а по-друге, сказав, що це план Б, у разі, якщо нам Сполучені Штати не дадуть допомогу, то тоді ми можемо попросити у них ліцензії на виготовлення тієї зброї, яка нам необхідна. По-друге, вони починають бити вже по енергетичній інфраструктурі, можливо, почнуть це робити от вже з наступного тижня. Тим не менше, як ви думаєте, оці ракетні атаки, які були 29-го і 2-го, це була отака прямо помста за Крим, за Феодосію? Чи це знову таки фальстарт, це знову намагання Путіна довести, що він може. Тому що він же ж знову таки, мені здається, він, знаєте, тримався з останніх сил, щоб не бити по території України по тиловим містам, щоб Захід забув про війну, щоб нам не виділяли допомогу. Тепер він б'є по тиловим містам, і Захід каже, та, до речі, що там у нас по Таурусам, що у нас там по допомозі, давайте якось знову сплетімося і будемо допомагати Україні. Ну, давайте по порядку. Насправді ситуація в чому? Ці удари, вони готувались, планувались, є абсолютно прогнозованими. Це перший момент. Тобто, якихось їх можна пов'язати з чим хочеш. От хто як захоче, так і їх може інтерпретувати. Насправді, і не помилиться, ви знаєте, тому що це сукупність факторів, а завжди, якщо є сукупність факторів, можна, в принципі, інтерпретувати це. Ну, але що насправді відбувалося? Справа в тому, що Росія накопичувала певний запас ракет, тому що він у них вичерпався. Їм потрібно було фактично забезпечити виготовлення цих ракет, а потім безпосередня доставка і підготовку до нанесення ударів. Мета, звичайно, стояла – це ракетний терор. Вони від цього нікуди, скажімо так, не поділися. Тобто, в першу чергу, це відверто терористичні удари. Те, що цілями можуть бути військові об'єкти, можуть. Ну, ці військові об'єкти, або як думає ворог, що це військові об'єкти, де щось виготовляється, по старим мапам, думаючи, що там щось є, що там може бути якесь виробництво чи якийсь склад, вони займають меншу частину із тих ударів, які насправді наносяться. Чи є в цілях у ворога якісь промислові об'єкти чи потенційні об'єкти ОПК? Є. Але вони не носять більшості при цих ударах. І, в принципі, їх влаштовує те, що ракети просто летять фактично по цивільній забудові. Ракети летять і спричиняють, звичайно, руйнування, пошкодження житлових будинків, в першу чергу, і для цивільного населення, звичайно, це втрати. Так само втрачається майно, збитки економічні певні, ну і їх це, в принципі, влаштовує. Чи можуть вони досягнути цілей такими ударами? Я думаю, що ні. Практика цих двох ударів продемонструвала, що сумнівне досягнення цілей тих, які вони перед собою ставлять. А цілі ставляться, звичайно, що в першу чергу таким масованим терором спробувати дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в державі на тлі певних моментів, які відбуваються. Ви ж не забувайте, що все, що зараз відбувається, воно відбувається на тлі паніки, яка поширена чи, скажімо так, інспірована Росією і підтримується Росією. І, на превеликий жаль, іноді вона підхоплюється і у нас. На жаль, тому що або хтось не розбирається, або не хоче розбиратися в природі певних явищ, підхоплює їх. І в нас паніка сталася і з питання мобілізації. Ми побачили паніку, ми побачили паніку і в питанні того, а що ж буде на наступний рік. У нас тепер зараз починає вкидатися паніка активно, яка інспірується Росією, про те, що а чи вистачить засобів ППО, і вже на Захід це пішло, всі ЗМІ західні починають це обговорювати, я не розумію, для чого. І досить багато чого у нас насправді відбувається, розмови про внутрішньополітичну єдність, про те, що ж буде, про те, що ворог сильний і він наступає, про те, що десь немає снарядів, а на тлі цього отримуєте ще й обстріли. Вони ж спеціально це роблять, розумієте? Тобто ось отримаєте ще обстріли, подивіться, що у вас, мовляв, ППО не буде вистачати, ще щось, хто в це вірить?
якщо збиваються ракети. Ну от я не розумію реципієнтів, але на превеликий жаль вони знаходяться. І тому це ще й метод психологічного терору. Ну і от, власне, що вони накопичили, повертаючись до цього? Вони накопичили ракет для такої інтенсивності, як зараз є, на кілька ударів. Що вони, безумовно, будуть робити, я думаю, що найближчим часом. Тобто вони будуть намагатися найближчим часом застосувати ці всі ракети в надії, що вони можуть прорвати кільце ешелонованої ППО довкола Києва і досягти більших цілей, там більших руйнувань, збитків тощо, тощо, тощо. Або, скажімо, поширити географію ударів, тобто застосувати велику кількість ракет по великій кількості цілям. Але 2 січня якраз вони застосували концентровано, змінивши дещо підходи. От, власне кажучи, на це розрахунок. Потім, знову ж таки, вичерпається підготовлені до цього раунду ударів ракети, і вони підуть їх виготовляти для того, щоб через певний період часу, пару місяців, знову ж таки відновити якусь свою активність в цьому плані. Ну, власне кажучи, і все, що тут відбувається. Я говорила про це на початку, про те, що нам, ми вже не вперше про це говоримо, звісно, про те, що нам необхідно змінювати тактику стримування на тактику «даємо відсіч ворогу». І «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що Захід пообіцяв Україні далекобійну зброю і нібито закрити очі на те, де Збройні сили України її будуть використовувати. Представники НАТО погодилися з тим, що Україна має право використовувати всю зброю, яку вже має, та як вважатиме за потрібне, зокрема, і на території РФ, за словами джерела, дослівно прозвучала фраза «від Москви до Владивостока». Наскільки ця тактика може бути дійсна, наскільки ці слова можуть бути правдивими, і наскільки дійсно Захід може піти на те, щоб дозволити Україні бити по території Росії? Ну, побачимо. Це і буде означати, скажімо так, настрої і наміри наших західних партнерів, тобто по їхній стратегії, що вони готові підтримати. Тому що, ну, наприклад, що я бачу на сьогоднішній день, нам потрібно хоча б отримати ракети «Таурус», «Атакамси» в належній кількості, «Сторм Шедов», «Скальпі-Джи», і навіть без F-16, які нам обіцяні, ми здатні будемо досягти певних цілей вже для поводу з ударів по окупованому Криму. Це вже буде реальність. І ну давайте з цього почнемо. І тут яким чином побачимо справжність намірів, щоб Німеччина нам передала ракети «Тауру», щоб ми отримали більшу кількість будь-якого далекобійного озброєння, адже зараз дивіться, яка ситуація. Що буде відбуватись на фронті? Ворог буде вести десь до кінця зими наступальні дії, на початку весни. Далі все одно вони зупиняться на певній точці, їм потрібно буде перегрупуватись, доукомплектуватись, провести певні ротаційні заходи, що вони вже роблять, і знову ж таки продовжувати ведення бойових дій. В інтереси України, звичайно, не входить те, щоб їм давати такі можливості, зрозуміло. Наші інтереси входить, аби тримати їх в постійному неспокої і мати можливість бити по їхнім тилам. На всю глибину лінії побудови оборони ворога, починаючи від кількох кілометрів, чим можуть впоратися там дрони чи міномети, закінчуючи дальністю до крайньої південної точки в Криму, окупованому, і по аеродрому Бельбек, Кримському мосту і так далі. І по цілям в Донецьку, окупованому військовим, і Луганську, по всім об'єктам, які ворог використовує. Ми повинні мати можливість нанести такий шквальний удар. І це дійсно буде ударом для окупантів. Це позначиться на їхніх планах доволі таки суттєво. І плюс це, можливо, дещо пришвидшить наші певні можливі плани щодо ведення тих же наступальних дій. Це є індикатором. А врешті будемо бачити, дай Боже, щоб у нас було чим по Владивостоку нанести удари. Поки що, наскільки мені відомо, з території України немає, але щось там було, ми знаємо, на Байкало-Амурській магістралі, можливо, повториться. Ну, але це ж не та зброя, яка з України долетіла. Тому, звичайно, хочеться, щоб це було так, але далі побачимо з реальних дій. Бо пам'ятаєте, влітку цього року була заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса про те, що Україна має право бити по території Росії, і Захід має надати таку можливість. Але далі заяв це не пішло, на жаль.
І ми навіть Тавруси не отримали. Якраз з якої причини? Офіційна причина та, що Німеччина остерігається, що Україна цими ракетами може нанести удари по території Росії. Ну, там ще у нас і ООН в якійсь своїй паралельній реальності живе. Я не знаю, наскільки вони впливають на думку Заходу, але тим не менше вони там днями написали про те, що Україні вони бачать ескалацію конфлікту, і Росії та Україні треба терміново сісти за стіл перемовин, щоб не допустити цієї ескалації у війні, тому що дуже багато жертв з російської і української сторони, маючи на увазі те, як їхня героїчна ППО відпрацювала по своєму ж Білгороду. Тому не знаю, наскільки я ж кажу, ця думка ООН впливає на думку Заходу, але тим не менше там паралельна реальність, вона таки існує. Ми так чи інакше повертаємося до допомоги Сполучених Штатів. Президент каже про те, що вона буде, це питання часу. Ми починаємо все одно задаватися питанням, а чи буде? І, відповідно, знову ж таки починаємо зазирати трохи наперед, розуміючи, що там вибори, там Трамп і так далі, і так далі. Є думка про те, що у разі, якщо там, наприклад, переможе Трамп, то допомогу Україні може очолити та таки Британія. І тут згадують, що за тиждень до вторгнення Україна, Британія і Польща запустили новий формат підтримки один одного і реагування на загрози. І Британія вже показує себе там лідером, зокрема, у військово-морських силах та допомагаючи нашим військово-морським силам. Наскільки Британія дійсно може очолити рейтинг допомоги Україні і взяти на себе ось цю ношу, яку зараз несуть Сполучені Штати? Справа в тому, що, розумієте, замінити в повній мірі Сполучені Штати складно в близькій перспективі. Якісь середньострокові чи довгострокові – це легше зробити за умови, що оборонна промисловість Заходу буде так, як вона зараз рухається. Тенденції однозначно позитивні, я вам скажу. З того, що я бачу, тільки 6,5 мільярдів євро отримав контрактів Rheinmetall. Зокрема, на виготовлення зброї і боєприпасів для України – це значна цифра, насправді. Є французькі компанії, італійські, ті ж самі британські, які докладають зусиль для збільшення виробництва зброї. Але близькостроковій перспективі, звичайно, що важко замінити весь фактор Сполучених Штатів, тому що, ну, все ж таки, роками саме США вкладали найбільше в свою оборону і були лідерами. Так, а це і виробничі потужності, це і десь те, що є на складах, це і можливості навчань, це і можливості ведення розвідки, передачі технологій, спільного виробництва зброї, власне кажучи, наявність певних технологій, які є виключно фактично авторським правом американських розробників. Тобто досить багато речей. Але точно, що може робити Європа і повинна робити Європа, і Британія, звичайно, це збільшувати власні потужності і розуміти, що вони мають збільшувати і нарощувати свій вклад і роль в обороні Європи. Тобто це дуже важливий аспект насправді. І до них поступово надходиться трансформація, і зміни йдуть. Тому ви бачите, що попри те, що ще не ухвалено рішення Сполученими Штатами, але є європейські країни, які вже гарантували або гарантують передачу коштів і допомоги для України. Власне кажучи, це те, що відбувається. Насправді, я думаю, що і Сполучені Штати проголосують на цей рік допомогу для України. І щонайменше на цей рік я взагалі проблем не бачу з точки зору фінансування і можливостей постачання зброї. Єдине, що, звичайно, треба вирішити питання з Таврусами, Атакамсами і забезпечити озброєння максимально можливе для F-16. Це дуже важливий момент, тому що в нас концентруються на літаках. На літак сам по собі – це просто літак, він нічого не змінить. А літак, який озброєний відповідними засобами, ось це дуже важлива річ насправді. І цьому теж зараз, я вважаю, треба приділяти велику увагу з нашого боку, щоб вони були укомплектовані необхідними видами зброї для нанесення наземних ударів по тилам ворога, так і для виконання функції протиповітряної оборони. Ну, тому зараз, в принципі, Захід активізовується, але, звичайно, що Сполучені Штати будуть відігравати певну лідируючу, домінуючу роль, як би там не було, і, зокрема, впливати на європейську безпеку. Тим, що вони гарантують її наразі, тим, що поки Європа набирає обертів,
Якраз без Сполучених Штатів, ну це, скажімо так, доволі складно досягти. Але знаєте, що мене дивує? Мене чомусь дивує дискурс, який почався про те, скільки Україна вистоїть без допомоги США. Що значить, що буде, коли в нас Петріоти раптом мають закінчитися? Хто сказав, що вони мають закінчитися? Розумієте? Тобто походження цього всього. Досить багато якихось апокаліптичних фатальних сценаріїв, прогнозів намагаються подавати. Я не розумію, чому, тому що я не бачу катастрофічної ситуації. Вона є складна, непроста, доволі таки непроста, але вона не є на сьогоднішній день фатальною, аби моделювати якісь там, я не знаю, найгірші сценарії, що я бачу зараз в інформаційному просторі доволі часто, західному особливо ці дискусії виникають. Ви підозрюєте, що це там рука Кремля, чи все ж таки такі наративи вони самі по собі в Сполучених Штатах на Заході прогресують апокаліптичні сценарії? Росія, безумовно, використовує методи різні, вони їх використовують, вони впливають. На жаль, вони впливають і на внутрішньоукраїнський дискурс, на превеликий жаль, я бачу, що емоції, які виникають, яким не місце подекуди в деяких оцінках ситуації. Ну, це все є, звичайно. Але, ну, скажімо, я не бачу природу явища, чому ми можемо говорити і взагалі допустити, що США нам не дадуть зараз допомогу і скільки нам залишиться триматися. Так само я не розумію і деяких представників наших, в тому числі і посадовців, які починають дещо підігравати загальні істерії і паніці через західні медіа. Ну, я, відверто кажучи, не розумію, для чого це робити, але мені здається, що на сьогоднішній день підстав говорити про те, що є у нас якісь фаталістичні тенденції, їх немає. На 2024 рік ми будемо забезпечені цією допомогою. Ось це треба розуміти. Далі питання вже, які це будуть об'єми, чи ми... Розумієте, що ми побачимо, довкола чого ми можемо дискутувати? Ми можемо дискутувати, я вам скажу довкола чого, що по рівню забезпечення від Заходу, яке буде неодмінно, але по його номенклатурі, кількістю і рівню, ми зможемо оцінювати загальні настрої, як Захід і західні політичні середовища дивляться, наприклад, на можливості нашого контрнаступу ще одного в 2024-му або в 2025-му році. Як вони розцінюють дії, наприклад, можливості нанесення ударів по тій же території Росії. Якщо це так і це підтвердиться, це добре, тому що це наступальна стратегія, із Заходу підуть пораженчі настрої. І я думаю, що нарешті, може, когось в Україні вони зникнуть. Або й не зникнуть. Це вже таке питання. І от від цього будемо відштовхуватись. Тоді або вони будуть налаштовані на те, щоб ми захищались, виснажили російський потенціал і їхні війська, і були готові на якомусь етапі до перемовин про припинення вогню. І пішли у внутрішній порядок денний, про що дуже слушно зазначив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для The Economist, де він сказав про те, що дехто хоче активно піти у внутрішні питання, внутрішній порядок денний, і йти на вибори з усіма витікаючими наслідками, забувши про контрнаступ. Ви розумієте, це ж теж недаремно прозвучало. Тобто є ось таких два підходи. Я думаю, вони є на сьогоднішній день на Заході. І тут з одного боку українська влада переконує і суспільство, і український народ своєю боротьбою, що має бути перший сценарій от реалізації цієї наступальної стратегії. Але є певні сили, я думаю, зацікавлені в тому, щоб переконати, що має бути застосований другий пункт плану, про який я зазначив. Це оборонна, виключно оборонна стратегія з метою відбиття атак ворога, його знесилення, знекровлення і в подальшому, але з недостатньою для нас кількістю сил і засобів, аби викинути агресора з усієї нашої території окупованої, а пошуку діалогу до якогось перемир'я. І потім внутрішній порядок денний, вибори там і таке інше, і таке інше. Я ще хочу уточнити з приводу Сполучених Штатів і, знову ж таки, допомоги від Сполучених Штатів.
поговорюють, та що республіканці налаштовані на те, щоб чого це ми допомагаємо Україні, якщо у нас є конфісковані російські активи, і власне, якщо Росія обстрілює Україну, якщо вона завдає таких збитків, то ну нехай вони і компенсують все це. Наскільки оці масовані ракетні атаки, яких Росія завдала по території України, можуть наблизити цей сценарій передачі цих грошей на допомогу Україні? Ну, це питання, яке я вам можу сказати, ми мали експертне обговорення з цього питання. Ще я пам'ятаю, коли до Києва чи не вперше за час повномасштабного вторгнення приїхав генеральний секретар НАТО Столтенберг. І це питання тоді, яке вже активно порушувалось, дуже активно, про конфіскацію російських активів, використання їх, як ті, які є в США, так і є в Європі. І тоді вже активно над цим працювали. Тобто робота йде, насправді, і вона ведеться. Ну, скажімо, йде мова про те, щоб зрештою, ну, там же ж, розумієте, непросте питання, тому що там же стояло питання можливостей зміни законодавства в певних країнах Європи, аби була можливість фактично передати ці активи на користь України. І це питання вирішується. Ну, я думаю, що потенціал до того, що воно вирішиться позитивно і на нашу користь є. Ну, то я це бачу, мені здається, це очевидно, і ці кошти дійсно можуть бути передані. Я думаю, що ми не будемо заперечувати. Звичайно, якщо там представники Республіканської партії окремі так бачать цю ситуацію, то це може відбутися таким шляхом. Але ці дискусії зараз, ну, так активізувалися, і наскільки я знаю з природи, там обговорень достатньо серйозно. Це питання, це не просто на словах, а це дійсно предметні рішення, які готуються в цьому напрямку. І ще стосовно військово-морського флоту. Тут Туреччина сказала, що відмовляється пропустити через турецькі води до Чорного моря кораблі-мінники, ці кораблі-тральщики, та, які надіслали нашим ВМС Великобританії про передачу нам двох кораблів і посилення наших морських операцій. Від Королівського флоту ми ще минулого місяця говорили. Ну і тут Туреччина каже, що ні, у нас є міжнародний пакт, який фактично блокує прохід військових кораблів по прямих до воюючих сторін. А значить, до України ми їх також не пропустимо. Чи може це рішення бути змінене і яким чином, якщо так? Ні, я думаю, що вони не змінять це рішення насправді. Якщо є технічна можливість розібрати по частинам і завести зібрати, треба таким чином робити. Я не думаю, що є можливість завести по землі, тому що велике і складно. Але по запчастинам, я думаю, треба шукати рішення. Взагалі, питання, розумієте, питання зараз про ток, це питання того, що документ, який регулюється, яким регулюється статус цих проток, він застарів, як на мене. Я вже говорив про те, що його потрібно змінювати. Очевидно, ну, хоча б змінити Королівство Болгарії, яке давно вже не Королівство Болгарія, а це республіка із зовсім іншим статусом. Ну і плюс, я переконаний, що фактор воюючі сторони, він є дискримінуючим, тому що він не відповідає нормам міжнародного права. Чому я пояснюю? Міжнародного морського права. Оскільки таким чином ми урівноважуємо такою угодою статус сторін, незалежно від того, це агресор чи жертва агресії. І відповідно ставиться знак дорівнює по обидвом. Хоча міжнародне право чітко регламентує, що є агресор, який має нести відповідальність за свої неправомірні дії, і є жертва агресії, яку потрібно підтримати, яка має право на самооборону колективну, підкреслюю, із використанням сили засобів, які можуть бути надані партнерами, чи одноособово. Ну, тобто, коли держава обороняється сама. Відповідно, мені здається, що просто нам треба вийти до турецької сторони і підписантів конвенції з такою метою і умовою про те, що в конвенції потрібно передбачити один пункт всього-навсього. Залишити добре, залишити все, як є, але передбачити один пункт, який назвати там фактор агресії, наприклад, чи фактор агресора по-різному, чи випадок агресії, де зазначити, що про держава, яка є агресором по відношенню до іншої причорноморської держави, вона позбавляється прав і привілеїв
передбачених цією конвенцією. В той же час держава, яка стає жертвою агресії, може зазнавати підтримки, ну, принаймні, не перешкоджання в проходженні проток і використання їх з метою захисту і самооборони від неправомірних агресивних дій. Я вважаю, що це на часі. Сподіваюся, що такі пропозиції будуть внесені. Я розумію складнощі, розумію зараз позиція Росії, Туреччина, яка не одразу може підтримати, але принаймні такі пропозиції, вони мають лунати, їх треба вносити. Тому що тоді у нас буде дуже багато складнощів в питанні взагалі нашої оборони і захисту в Чорному морі, чи захисту наших потужностей саме з точки зору реалізації і застосування в майбутньому наших військово-морських сил, саме з корабельним угрупуванням. Це робота вже наших дипломатів, я так розумію, та? Це вони мають? Дипломатів держави, так, звичайно, я думаю, що, можливо, і президент підніме це питання, але, звичайно, що так, тому що це було б справедливо. Тобто для нього є обґрунтування. От я вам за 3 хвилини принаймні так навів це обґрунтування, яке виходить з природи міжнародного права. Тобто воно не є якимось фантастичним. І ми можемо апелювати з ним і до Сполучених Штатів, і до Британії, і до інших держав, які мають виходи до моря, і які нас будуть розуміти. Тому що це дуже надзвичайно важливий аспект і момент. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що, наприклад, за той же Суецький канал, яка йшла боротьба в часи Другої світової війни, тому що всі розуміли, що цей канал, ну, це такі порівняння, але разом з тим, це був єдиний маршрут для допомоги для Британії тоді. І тому вони так активно за нього боролись, тому вони його відстоювали, тому що це було їхнє постачання. Для нас певною мірою наявність таких каналів і наявність чесних, прозорих правил його використання, справедливих, базованих на нормах міжнародного права, це теж запорука забезпечення наших чорноморських маршрутів в майбутньому. І це корисно і для Туреччини, і для всіх держав причорноморського регіону.